Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися. То привид, заговорили, і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіри, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий», і перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається завершенням події розмноження хлібів. Ми стаємо свідками, перш ніж бути разом з апостолами в човні і поруч з Ісусом, який йде по воді, ми є разом після чуда розмноження, коли Ісус, прощаючись з людьми, відправляє апостолів, щоб переплили човном на другу сторону. Цікаво є, що учні в той момент не запитують себе, а в який спосіб учитель дістанеться другого берега, а може хоче залишитися тут. Залишається невідомим, чому не запитують Ісуса, в який спосіб Він буде з ними, чи що хоче робити далі. Може, думали, що залишається з цими людьми, яких Він нагодував хлібами, розмноженими хлібами. Ісус, відправивши людей, згідно свого звичаю, сходить на гору, там молиться, перебуває у присутності Отця і продовжує долати свій путь, ідучи на другу сторону берега цього озера Генезарецького, по якому пливуть учні. Іншу деталь, яку залишає нам євангелист Матей, що в той час, коли Ісус молився, учні знайшли великі супротив і великі противності через буревій, через хвилі. Усі прикладали надто багато зусилля, щоб панувати, щоб цей човен не був перекинутий. Знаємо з досвіду моряків, тих, хто є рибаками, що якщо хтось один з усієї когорти тих, хто веслували, підняв би або перестав прикладати зусилля, човен перекинувся б і, напевно, всі б загинули. Означає, що всі прикладали багато зусилля. І тут, оцій четвертій сторожі ночі, коли вже так дуже тяжко і довго працювали, коли вночі приходиться нестерпна година, коли хочеться дуже спати, коли хочеться відпочити, Ісус стає поруч човна, тому що проходить повз них. Було б інше чудо, Ісус зустрічав би їх на другому березі озера, так як ми це зустрінемо в Євангеліях про Воскресіння. Але апостоли, побачивши його, перелякалися, думаючи, що бачать якусь примару, привида. Тому перелякані, неначе
залишали веслувати і були, наражали своє життя і один одного на певну смерть. Тому Ісус звертається до них словом, яким завжди Бог об'являє себе у Святому Письмі. Не бійтеся, не бійтеся, це я. В цих словах апостоли знаходять також і відвагу. Тому Петро каже, скажи мені, вели мені прийти до тебе. Ісус каже, ходи. І бачимо, що дивлячись, поки дивився на Ісуса, поки доти ставав, ступав по воді безпечно. Але коли почав дивитися на хвилі, почав потопати. І звідси є ця молитва, коли хвилі розбурхані є більші, аніж віра вдивитися в обличчя, в постать Ісуса. Господи, рятуй мене, бо потопаю. Ісус подав руку, і апостол Петро знову стає на рівні ноги. Знову вода для нього стає твердю. І далі питання Ісуса до Петра, а також до учня кожного часу, є те саме. Чому дивишся на хвилі? Чому ти є маловірим? Чому ще віра твоя, ідучи за мною вже стільки разів, є далі слабкою? І завершується ця подія визнанням усіх апостолів. Ти є справді Син Божий, той, на кого ми чекаємо, той, хто є нашим Спасителем. Господи Ісусе, допоможи і нам серед розбурханого моря нашого життя ніколи не втратити Тебе з поля зору. Дозволь також і нам, як в літургії молимося, вдивлятися в Тебе і поклонятися Тобі. Навчи нас ступати кожного дня з певністю, тому що Ти є поруч і Ти нас кличеш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.